З волонтерів у солдати. Півтора роки Сергій Веремієнко фактично жив у дорозі між Миколаєвом та зоною АТО. Тонни гуманітарного вантажу на нульові блокпости, найгарячіші зони антитерористичної операції. Із Варіно, Пєскі, Дебальцево, Мар'їнка. Скрізь він був як волонтер. І з кожною поїздкою приходило розуміння, просто волонтерством для нього справа не закінчиться. Желання і воно було понімаюче желання йти. Защищать родину свою, тем более я сам с Донецкой области. Оно было давно, но хотелось понимать, с кем ключом к ключу пойдешь. З бійцями батальйону «Київ-1» миколаївські волонтери познайомились випадково. Як це зазвичай і буває в зоні АТО. Треба було передати посилку на віддалений блокпост. Ситуація там була надважка і волонтерів просто не пропускали. В той же час машина батальйону йшла саме туди. Потім були зустрічі у Мар'їнці, у Пісках, у Курахавому. Так випадкове знайомство переросло у міцну дружбу. А цієї осені Сергій Веремієнко прийшов із волонтерів у бійці батальйону. Сьогодні «Київ-1» займається охороною правопорядку у Курахавому. Мар'їнка та Піски – теж зона їх відповідальності. Бійці постійно спілкуються з місцевими. Сергію це тим простіше, що він сам родом з Донбасу. І настрої своїх земляків знає, як ніхто. Люди ждали, дуже сильно ждали. Народ в останнє час, як об'явили цю передвиборну гонку, да, і коли якоби об'явилось перемир'я, повне затишье, люди ожидали какого-то более затишье со стороны войны, а шума со стороны делов от власти. Все-таки люди здесь не чувствуют, что о них помнят, думают, делают что-то для них. До лав батальйону Сергій прийшов із своєю технікою. Автівка, яка проїхала зоною АТО не одну тисячу кілометрів, сьогодні теж служить Україні. Їздить у патрулі, возить аеророзвідку. Приємно, що ребята на неї можуть рассчитывать в любую минуту. Как бы там ни было, польза есть. Это радует. Приятно то, что как бы Юрка Борода берет с собой на разведку, понимаешь? Летать – это сильное дело, это очень важно. Очень важно, когда смотришь в глаза разведчику, и он видит то, что ему хотелось бы видеть, не засовывая туда нос, не рискуя жизнью своих подчиненных. Это сильно, это натуре матера. Це вже третє перемир'я в цій війні. І порівняно з попередніми воно значно тихіше. Втім, повного зупинення вогню так і не відбулося. І впевненості, що війна закінчилася, теж немає. Відводи зброї з нашої сторони в повному об'ємі, з їхньої сторони, наскільки ми знаємо, не в повному об'ємі. І навіть десь вони там прячуть бойову техніку для того, щоб вдруг откуда не візьмісь. Здесь все предсказати настільки нереально. Взагалі нет уверенности, що все буде тихо. Тож, поки війна триває, «Київ-1» робить свою справу. І у батальйону МВС в зоні АТО вже є своя репутація. Були моменти такі, де люди просто не могли повірити. Як це так, з нами не можна договоритися. Є таке. На сьогоднішній день є такі случаї, коли останавливаю людей, і вони розуміють, що вони нарушили закон. Вони вже самі відкрито говорять, да, ми знаємо, з «Київ-1» порішати ніяк. Готові нести наказання офіційно. Дмитро Тьосов, Олег Хусаїнов із зони антитерористичної операції спеціально для МСН.